Планета кіно. Це щось. Мене звати Свіфті. То що? Хто стане найкрутішим псом? Я! Пес-лідер! Ці пси – найвідоміші зірки міста. А де Свіфті? Перед тобою наступна зірка Арктичної служби доставки. Підвищення цього року не чекай! Ти маленький арктичний лис і не в змозі тягнути гігантські сани. У тебе нічого не вийде. Психологічний демотиватор. Клас. Це моя перша доставка в якусь глуху діру. Де розписатися? Які милі пташенята. А що вони роблять? Я не можу обговорювати з тобою свої зловісні плани. В Арктиці відбувається щось нехороше. Я збираюся знищити ваше місто. Ви відчуєте могутність доісторичного газу. Ну і сморід. Таке враження, що планета наклала штанці. Я чекав цієї миті все життя. Оточимо поганців. Бадабім, бадабум. Справедливість переможе. Ви зі мною? Рівно. І що поганого може статися? Увага! Надто далеко не дістану. Лети як блискавка. Ой! Та не та блискавка! Крилами махай! Свіфті, я тобі не дозволю. Об'єднаємо зусилля! Так! Час спливає! На них чекає холодна арктична справедливість! Звірополюс. Час настав! Ніхто не ідеальний.